ласка, прийдеться нам з Христовим вийти, боротися. Дякую. Щоб наша любов до Бога. Я щиро дякую кожному з вас за ваш солдатський труд і за все те, що ви робите тут, у вірній вам ділянці, на віреному вам опорному пункті. Щиро дякую. Зі святом вас. У нас є тут недалеко село, тут є люди, вони до нас гарно відносяться, вони нас забезпечують галунками і пасочками. У нас досить таки гарні відносини з населенням місцевим. Так що... Дякую. Хлопці, жуніку нема? Ну, ще сьогодні буде комплект, ще додасться трошечки галуночок крашених. Посвятимо пасочку. Підбирається. Підбирається, так. Да. Ага. Ну, головне, що дати цю пасочку, так? Да? Обов'язково буде пасочка. Мені з дому переслали, треба сьогодні отримати, буде колбаска. Ну, забезпечить нас трошечки. Тут волонтери теж, я думаю, що пасочками і галуночками. О! Молодший. Знаєте, що не можна викидати, так, скорлупу? Так, да, її треба прикопати. Так. Да. Право на те, щоб кожен з нас вірив.